Англійські слова, де буква K не вимовляється. Відео номер 3. 11 слово – лицар. A knight. 12 слово – здібність. Neck. 13 слово – рюкзак. Knapsack. 14 слово – шахрайство. Knavery. 15 слово – шахрай. A knave. Детальний їхній розгляд. Лицар. A knight. Або в шахах означає фігуру коня, яка, як знають шахісти, ходить буквою Г на дошці, шаховій дошці. Приклад A. Він був посвячений в лицарі королевою. He was knighted by the queen. Приклад B. Хоробрий лицар спас чарівну принцесу. A courageous knight rescued a fair princess. Здібність. Neck. Хоча переважно англомовні використовують слово skill, яке також прикладається як майстерність або навичка. Приклад A. У неї була особлива здібність потрапляти в неприємності. She had a special knack for getting into trouble. Приклад B. Вчитель сказав, що в тебе великі математичні здібності. The teacher said that you've got a good knack for math. Рюкзак. Knapsack. Хоча переважно використовується слово backpack, яке складається з двох частин back – спина, і pack – пакунок. Або rucksack. Це вже слово німецького походження, де перша частина rück означає спина, а zack – мішок. Приклад A. Вона носить сумку чи рюкзак. Does she carry a bag or a knapsack? Приклад B. Він ніс рюкзак на одному плечі. He carried a knapsack on one shoulder. Шахрайство. Knavery. Хоча переважно використовують англомовні слово fraud або cheating. Приклад A. Її визнали винною у банківському шахрайстві. She was found guilty of bank knavery. Приклад B. Вона має убезпечити свій бізнес від шахрайства. She has to protect her business against knavery. І 15-те слово – шахрай, knave. Або в азартних іграх також означає карту вальта. Також валет англійською буде Jack. Навіть можна побачити на зображеннях карти, де зображений валет, буква J зверху і знизу. Ну, це в англомовних країнах. Ще шахрай переважно в англійській мові використовують слово swindle. Приклад A. Вона грає роль шахрайки, яка намагається обдурити головного героя п'єси. She plays the role of the knave who tries to fail the play's hero. Приклад B. Згідно сюжету фільму, він є шахраєм і брехуном. According to the plot of the movie, he is a knave and a liar. І фінальне повторювання. Лицар – a knight. Здібність – knack. Рюкзак – knapsack. Шахрайство – knavery. І шахрай – a knave. На сьогодні все. Дякую за увагу.